Ви постійно хвалите тільки Husqvarna, а щеля гнобите. Це те, що ми часто чуємо в наших коментарях. Дивіться ситуація. 3 бензопили продані нами одному клієнту. 545-та Husqvarna, через 4 роки помер карбюратор. Дороговато, але поміняємо, робити буде. 462-й це М-Тронік. Пилка вже спалила, згоріла, скажімо так, на ній вже другий глушитель, а поршньова працює ідеально. Не вбиваємо апарат. І наш стандартний красавець 261 цешка, який ні хрена не робить. Як кажуть, скільки ти вовка не годуй, а він в ліс дивиться. Так і тут. Ти заливай в нього якісні масла, міняй фільтра, а воно як не робило, так і не робить. Питання, чого одне може робити, а друге ні хрена не може робити. І якщо після цього ви скажете, що щіль є щіль, питань нема. Щось робить, а щось ні хрена не робить. Вибір за вами.